Собачі міни. У Дніпрі на газонах на дитмайданчиках можна наткнутися на екскременти домашніх улюбленців. У Європі за неприбрані фекалії чотирилапих – господарям штраф до 500 євро. В Україні покарання не таке суворе. Все, що загрожує власнику вухатого – десь сотня гривень. Чи мотивує це дніпрян прибирати за своїми улюбленцями? У пікантній проблемі розбиралися журналісти «Відкритого». Дніпрянин Віталій щодня вигулює свого улюбленця, йоркширського тер'єра Віллі, у парку поруч з будинком. Чоловік каже, перш ніж вийти з дому, перевіряє, чи взяв пакет. У нього прибирає за чотири лапи. Я вважаю, що в першу чергу це виховання хазяїна животного. Я так розумію, що дуже багато людей у нас як в житті, так і з собаками не виховані. Їм плювати, вони точно так же бросають бички, бумажки, упаковки. І то ж саме це. Неужели это тяжело вот, взять пакет? Он стоит 12 гривен рулон, это же много. Купил, убрал, все. Чоловік каже, прибирати за собакою не складно, то справа звички. Аби пакетики завжди були під рукою, Віталій придбав спеціальний бокс, який кріпиться до собачого повідка. Спеціальний бокс, в який можна ложити либо їду для собаки, либо вот такой вот рулон. Для того, щоб вибирати. Проте такі свідомі не всі собачники, акцентують експерти. І додають, собачі екскременти не лише псують естетику міста, а й таять реальну загрозу. Фекалії улюбленців – переносники гельмінтів та збудників інфекційних захворювань. До того ж, вони опалюють ґрунт, від цього гинуть зелені насадження. Коли йде собака, да, зробила свої діла, а как бы, хазяїв не убрав. Ну, це неправильно, тому що це парк общого. Как сказать, пользование. Это вообще неприятно никому. А что-то трудно? Не очень. Я пакетик собрала, убрала, вон мусорку выкинула. Если каждый убирать не будет, то у нас что будет здесь? По колено в этом говне ходить? Неприятно. Моешь свои туфли, а там остатки собак. Звісно, неприємно, і запах, і заносиш в кімнату. Правоохоронці кажуть, окремої статті, яка передбачала покарання за це, в українському законодавстві немає. Поліція може лише накласти на безвідповідального господаря штраф за вигул тварини у неналежному місці. Проте сума покарання не суттєва – від 51 гривні до 85. Перед тим, як подзвонити на 102, обов'язково зафіксуйте. Зараз у кожної людини є телефон з відеокамерою. Після того, як ви зняли людину на відео там, зі собакою, обов'язково треба викликати поліцію, бо ви саме фіксуєте адмінправопорушення. Щоб на момент, коли приїхали поліцейські, людина не сказала, що це взагалі тут було, це не моєї не собаки. Заради чистих вулиць Дніпра з 2020 року комунальне підприємство «Зооконтроль» безкоштовно роздає власникам собак біопакети. Набір на місяць. Всім животним, у яких є муніципальний жетон, тобто животне зареєстровано, КП «Зооконтроль» з минулого року почав видавати місячний набор безплатно, місячний набор пакетів для прибирання за екскрементами. Вони екологічні, чисті, біорозлагаємі. У наборі 60 пакетів. Щоб їх отримати, треба приїхати до комунального підприємства за адресою Березинська, 60 і назвати номер жетона собаки. Якщо такого набору бракує або вам далеко за ним їхати, пакети можна придбати в будь-якому зоомагазині міста. Марія Требушенко, Роман Івашина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».